Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, від початку повномасштабної війни ви не покидали своїх зобов'язань весь час на варті. Згадайте, будь ласка, де вас застала повномасштабна війна, як відреагували в перший день? Був об'явлений збір по тривозі особового складу. Так як я керівник, виїхав на місце, до місця служби, до міста Пологи. Продовжували нести службу в посиленому варіанті несення служби. Коли орки или вот эта нечисть, яка зайшла в нашу країну. Перше, коли ми їх побачили, це було 3 березня, вони зайшли до міста Поліг. Зайшли, ну, справді, як бандити якісь, безчесно, і почалося, як не сірі будні почалися вже для нас і для колективу. Коли вже 3 березня зрозуміли, що зайшли окупанти, які були дії, як працювали з командою, скільки, можливо, хтось хотів виїжджати, хтось хотів вивозити родини, як доводилось, які питання доводилося вирішувати найпершими? В першу чергу, це не стало світла у місті. Люди, які там проживали на цих територіях, бігли, це і люди похилого віку, і молодь, як діяти далі, що робити. Як для мене керівника, переживав також за своїх хлопців, коли вони перший раз виїжджали вночі, горів будинок, виїжджали на допомогу, пробили також той вночі скат на пожежній машині, другою машиною, їхали ми їх забирати, притягувати. Дуже було безпокійно за сім'ї моїх підлеглих, в кого малі діти, дружини їхні вдома були. Питались друг друга підтримувати. В подальшому так сталося, що в Пологи було розбите вже наступні дні після 6 березня, світла не було, не було води, не було хліба. Ми розпочали нову, згуртували підприємців і почали їздити до Оріхова, брати хліб і привозити його до міста Пологи і також розвозити по магазинам. Уже почали вони, окупанти, розставляти свої пости. На місто Пологи вони поставили 7 блокпостів, через які треба було, щоб проїхати, треба було встати, показати, що везеш, кому везеш. Ну, і так продовжували ми несення служби. Люди вже після 6 березня почали від'їжджати. Ну, а подальшому було так, що тільки з їхнього дозволу треба було людей вивозити. Вивозили і ранених, вивозили, ну, дівчинку до Запоріжжя. Постійно, як були ситуації принизливі для жителів громади та й колективу. Часті були сутички, приходили забирати як і автомобілі, відстоювали, так і приходили, приїжджали, вірніше, щоб виїжджали на пожежі, там самі приїжджали, показували, так як ні зв'язку не було, ніякої передачі інформації, приймали рішення на місці, ДСНС, допомагали людям по вивозу їх на неокуповану територію до міста Запоріжжя. З міста Запоріжжя прийнято було рішення забирати гуманітарну допомогу їм, ліки по громадам. Це все, якби ми з колективом вирішували ці питання. Потім прийшло час, що через Оріхов вже був проїзд закритий. Міст був зірваний, і нам приходилось їздити через Васильівку. Через Васильівку стало ще тяжче.
тому що ще більше блокпостів стало, більше пропуски требували. Ну, якби колектив не думав про тяжкості, а думали, як допомогти людям. Як вам, власне, вдавалося виконувати свої обов'язки, вашим колегам вдавалося виконувати обов'язки, коли і стрілянина була, і окупація була? От як справлялися? Попадали, да, під обстріли, коли ми були на осінній пожежі. Вони, ну, вони це нечисть. Тільки вночі дозволяли нам, ну, гасити пожежі. Ну, хлопці держалися. Держалися, тому що якби треба було триматися. І всі знали, що тут знаходяться наші люди. Багато зверталися, щоб допомогти вивезти і родини, такі, що були батьки лежачі, не могли передвигатися, надавали допомогу ми себе прийняли так, як місце дислокації, де знаходилась екстрена медична допомога, було зруйноване, і там був зроблений госпіталь ворожий. Їх ми прийняли рішення перевести до себе в підрозділ пожежної частини, де вони також продовжували з нами виконувати свої функціональні обов'язки. Також з нами, ми з ними, вони з нами виїжджали на пожежі, так як були там і ранені, і травмовані, допомагали, кожна служба, яка залишалась, допомагала одна одній. А бувало таке, що окупанти, знаєте, приходили, тисли на колектив, залякували його, або, можливо, навіть відбирали вашу техніку? Було, бувало, перший, вони приїхав, сказав, нам треба, мені сказав командир, щоб я забрав у вас техніку і якби двигався, на що було, ми всі колективом вийшли, відстояли її, якби переубідили, що ми повинні, нам ця техніка необхідніша. Бувало таке, також вони принижували, ну, нашу символіку, яка на фасаді, щоб знімали, і до останнього вона протрималася, символіка нашої держави, ДСНС, флаг. Другий раз також прибігали, вже починали виїжджати вони з двору, знову всі хлопці вийшли і якби знову відстояли. Виїжджали лише на пожежі, чи доводилось, можливо, якісь і завали тоді розбирати, і навіть пораненим допомагати? Так, да, розбирали і завали, і було таке, що брали свою техніку, причеплювали причіп, вивозили і 200-х завалів, також розбирали конструкції, витягували людей, привозили. Перво в нас ще функціонував дитячий інтернат, приют. Там знаходились діти малі, за них сильно переживали. Ніколи із підлеглих я не чув, що це не властиві завдання там, або ще щось, або мені страшно, я такого не чув. І про те, що вони хотіли виїхати, бросити, такого в наших підрозділах, якби в товаристві пожежному, такого не було. Коли вже був наказ про виїзд, тоді особовий склад від'їхав до міста Запоріжжя, до головного управління. В основному весь склад приїхав до Запоріжжя, чи лишаються ці рятувальники, які зараз працюють на місцях? Ці ж рятувальники Оріхова і Гуляйполя, вони залишаються на своїх місцях нести службу. До них ми також кожної неділі їздимо як із керівництвом, так і я особисто, щоб підтримати хлопців, побути з ними, щоб вони знали, що вони не брошені, і
і ніколи не будуть брошені. Ну і допомогти їм в різних їхніх проблемах, в різних ситуаціях, як і службових, так і сімейні бувають. Чи доводилося якісь навички вже опановувати під час бойових завдань? Так, да, напевно, вже опановували так, як зовсім все по-другому. Треба було і гасити пожежі, і думати, і прислухатися, і думати, щоб забувати вже за техніку безпеки, можна так даже сказати. Те, що переучувалися, все по-новому. Виїздити приходилось на пожежі. Групами виїздили, але ніколи, поки остання машина не заїде в частину, ніхто не міг. Всі ждали, виглядали. Екстрена медична служба, там здебільшого фельдшери були дівчата. Також з ними приходилось, бували визова, що вночі треба було відвести, вони самі якби боялися. Приходилось також супроводжувати і з ними вольних до домівок, або ж привозили до себе, щоб вони заночували, так як вночі передвигатися забороняли. Для вас особисто за час повномасштабної війни, оскільки я розумію, що доводилось виконувати різні завдання, щось нове опановувати, як ви зазначаєте, і це гасіння пожеж, і розбір завалів, і евакуації, і доставки людей, і допомога. Що для вас, скажімо, було найважчим? Пережити найважче – це те, що почалася війна. А так людина, тим більше рятівник, до всього якби звикає в будь-яких екстремальних ситуаціях, вроді би, і працювали, ну не працювали тільки проти тих людей, які прийшли зі зброєю до нас і встановлювали свої порядки. Коли виїжджати, за чиїм наказом, от це було важко до цього звикнути і незрозуміло. Пане Юрію, трішки вас питаю про позитивне. Ви, окрім того, що ви є рятувальником, ви також і спортсмен, так? Ви тренуєте дітей, підлітків, дорослих. Розкажіть трохи про це, скільки років вже цим займаєтесь і чи під час, на початку повномасштабної війни також не припиняли? Да, це було, почав займатися ще з 97-го року, займатися, тренувати дітей. Часто їздили на різноманітні змагання, займали призові місця, де можна підтримували нас, як і адміністрації, голови громад, дітей на змагання, так і спонсори. До сьогоднішнього дня якби і займаємося, продовжуємо займатися так само, як вони часто телефонують, я їм телефоную. Як в них, вони вже не діждуться, коли вже будуть повноцінні тренування, змагання для них, коли вони вернуться в свої домівки. Ну, діти, якби, це наше майбутнє, і їм найбільше треба віддавати своєї любові. Зараз продовжуєте у Запоріжжі тренувати? В Запоріжжі зараз сам тренуюся, сам граємо як колективом, так і ті, що повиїжджали, збираємося, це і пологівці, і оріхівці, з тими, з ким грав. І ще дуже, ну, дуже скоро ми знову зустрінемося на полях Пологівського району, як можна скоріше. Разом ми прийдемо до перемоги. Достатньо. У вас футбол, так? Ви по футболу? Да. По футболу, да. Тобто не припиняйте, можна казати, що на сьогодні це така віддушинка для вас? Да, віддушина. Коли ти на спортивній площадці, ти забуваєш, якби відволікаєшся від того, від війни. На спорт і наша професія, вона чимось схожа, як девіз,
Віжу ціль не бачу переград, так і в спорті, тільки перемагати. І тут тільки перемагати, яка б ця ситуація не була, пожежа, завали, допомога людям. Це наше покликання, нас як рятівників, так і всіх небайдужих до спільного нашого горя. Пане Юрію, я вам дуже дякую за розмову, за те, що поділилися своєю історією, і дякую вам за вашу роботу. Скажеш, да, я вам також дякую.